В Україні систему фото і відеофіксації порушень правил дорожнього руху вже намагались запровадити 10 років тому. Але спроба виявилась невдалою. Наразі систему вдосконалили і таки запустили. Поки що в Києві та області. Спочатку ця система буде працювати для фіксації перевищення скорості. В подальшому ця система буде перенастроєна вже в цьому році і додатково буде штрафуватися проїзд на запрещаючий сигнал світофора, пересечення двойної сплошної, їзда по тротуарам, остановка в неположеному місці, де діють камери, їзда по лініям общественного транспорту. Камери працюють цілодобово. Вони нотують автівку порушника та номерні знаки. Дані передають до поліції. Правоохоронці ж отриману інформацію перевіряють і складають протокол. Ось ця автівка їхала містом зі швидкістю 77 км на годину. Вона була зафіксована радаром. Також є дублюючі канали фіксації швидкості. Це за допомогою двох різних фотографій. Саме фіксується пройдений шлях за певний період часу. Система обчислює швидкість проходження цієї ділянки дороги і визначає дубльованим каналом швидкість. Максимальна дозволена швидкість руху містом – 50 км на годину. За перевищення більш ніж на 20 км – штраф 255 гривень. А той, хто любить проїхатися ще швидше, потрапить на 510 гривень. Для системних порушників ПДР покарання можуть посилити. Ми плануємо внести до Верховної Ради законопроект, за яким громадяни, які постійно перевищують швидкість, не тільки сплачували би штрафи, тому що для тих, хто заробляє великі гроші, штраф 255 гривень чи 510 – не такі вже великі кошти. Але щоб, якщо накоплювалися штрафи, там, наприклад, більше ніж там, 10 чи 15 там, за місяць, то така особа повинна відібратися права і вони повинні повторно здавати екзамен. Юристи масових апеляцій щодо штрафів не очікують. Аби оскаржити постанову про штраф, водію доведеться сплатити 420 гривень судового збору. Однак суму штрафу можна і зменшити. Розмір штрафу можна уменьшити на 50%, якщо оплатити його в течение 10 днів. Тобто, фактично, не оспарює законність його применення к вам. Про штраф за порушення дорожніх правил можна дізнатись кількома способами. Від листоноші, який доставить протокол за місцем реєстрації водія, через електронну пошту, якщо ви подаєте відповідну заяву, та на сайті МВС. Якщо ж лист щастя проігноруєте, то... В цьому випадку, скоріше всього, буде передано постановлення в орган виконавчої служби, який, в свою чергу, відкриє виконавче производство, почне принудительне взискання, наложить арест, ну, запрети наложить на ваше имущество, на ваші счета, що, в принципі, може стать довольно большой неприятностью и неожиданностью, когда вы захотите заключить какую-то крупную сделку или же снять деньги со счета. У патрульній поліції Дніпра поки що не називають точних дат, коли камери фото та відеофіксації запрацюють у місті. Лише кажуть, найперше їх встановлять у місцях, де сконцентрована найбільша кількість ДТП через перевищення швидкості. Це Запорізьке шосе, вулиця Маршала Малиновського, Донецьке шосе, набережна Заводська, набережна Перемоги, Полтавське шосе, проспект Слобожанський та проспект Дмитра Яворницького. Дніпровські водії нововведення коментують з обережністю, проте вважають, камери все-таки дисциплінують і порушень на дорогах стане менше. Звісно, можливо, щоб люди не перевищали скорість, не нарушали правила, придержувалися моєго стилю вождення, я, собственно, так і їжджу за рулем, стараюсь не нарушати. А я не нарушаю, я как бы, да, не переживаю насчет этого. Ну, немножко больше стал соблюдать правила. Я не знаю, как был, так и будет такой же стиль. З початку року у Дніпропетровській області вже зафіксовано більш ніж 3 тисячі ДТП. Загинули 64 людини. Це на 14 більше, ніж за весь 2019 рік. Завдання камер – знизити кількість дорожньо-транспортних пригод. Адже 40% аварій, в яких гинуть та травмуються люди, трапляються саме через перевищення швидкості. Олександра Філь, Євген Коденцов, Олександр Вернигоров, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».